улица Каштанова. И мне вот зараз подъеду. Подобаются вот тут квіти, троянди и не тільки. Краса неймовірна для мене. Я бачу так осінь. Такі рози, такі, точніше, троянди, і червоні, і рожеві, ось, і ось така краса. О. Краса неймовірна. Кущі там і жовті є, тут бджоли на них, ось вони лежать на газоні. Так щось так, мені все. Цілий квітник. Цілий квітник. О. Такий подвозь.